Вольна душа! Вольна душа! Оборона! Ну, для ніщо, брат. Зітануйте, Кирило. Туда, туда, далі, далі. Все, закінчилось. Все, стоп! Час, час, сняли, сняли, час. Малюй. Україна, Олюбаненко, тобі Білоренко. Віддати боротьбі за... Особисті речі дістань сумки. Можеш сумку замалювати, але забирати ти не маєш права. Покажи, лайк. Куртку лайк, давай знімати. Забирай всі речі, бо ти не бійся, тебе ніхто бити не буде. Так все. Свайран, лайк. Зараз. Все, нічого більше не... Дивись, я можу тебе спати, маю мати кража. Є тільки пакети. Лише ти тут. Де ти нахуй, тому що зацять вас зіркати? Знімай курточку. Балончик. Не підписуйся на таку хуйню більше, якщо хочеш зажити. Все. Балончиком так. Кидаємо, що ми кидаємо? Закидали! А хто фаєра плив? Ваші кулони йшли. У вас там не було. Чекай, хто на гранді? Стоп! Хто знаходиться гранді? Так, хто гранді? Моя баба. Ти гранді? Ні, хто вас гранді? Нормально проговорити і нормально все закінчити. Давайте всі! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Україну, за її